Слов'янську замінували приміщення центрального відділення «Укрпошти». Такі чутки поповзли по місту по обіді 15 грудня. В міліцію в 11:55 зателефонувала начальник відділення номер 22 Людмила Кравченко. Вона і повідомила про підозрілу валізу на стійці. Подошла ко мне женщина и сказала о том, что на барьере, то есть мне за ним не было видно, сказала, что на барьере лежит кейс. То есть подошла, посмотрела, люди особо не реагировали, никто не боялся. Но тем не менее мы не стали не предпринимать никаких действий, а сообщили в дежурную часть милиции. За лічені хвилини на місце прибули поліцейські. Приміщення оточили, проїзд перекрили, відвідувачів пошти та працівників евакуювали. Кажуть, паніки чи страху не було. З розумінням ситуації люди спокійно вийшли з приміщення. Валізу відкрили. Найнебезпечніше, що в ній знаходилося, невеличкий розкладний ніж. Усе інше – це папери та документи. Виявляється, його забув один з освітян. Ну, зараз сотрудники поліції проводять мероприятия для того, чтобы вернуть указанный чемодан местному владельцу. Такое бывает часто, учитывая нашу обстановку, которая сложилась у нас на территории Донецкой области. Всем хочу сказать только одно. Люди, обращайтесь к нам в полицию со всеми вопросами, которые у вас есть. Всегда будем рады вам помочь, всегда будем рады отреагировать на все такие мелочи, ну, как оказалось, не мелочь, которая сегодня произошла у нас в Славянске. Арт-терапія, що заспокоює розум і душу. В Івано-Франківську для бійців організували показовий майстер-клас із гончарства. Команда волонтерів проводить його не вперше, оскільки вже протягом декількох місяців влаштовують для військових комплексну програму реабілітації, однією з важливих складових якої є робота із глиною. Ми бачимо, що це дуже ефективно впливає на психіку, по-перше, заспокоюється. Другий момент – це є враження, от коли в тебе, особливо на крузі, народжується щось нове, то ну, це магія якась. Велика кількість бійців, у них є поранення рук, та? І арт-терапія такого плану – це є один із дуже важливих методів, який дає можливість повернення нервових закінчень, м'язових. І от це велика робота. Про магію гончарства розповідають і самі бійці, котрі з'їхалися на реабілітацію з різних куточків України. Дехто вперше береться за глину, інші вже трохи знайомі із технологією. Тож встигли оцінити чудодійний вплив цього ремесла. Глина, вона жива як людина, її треба чувствувати. Ну, взагалі це дуже приємне таке заняття, воно дуже заспокоює і умиротворяє. Гончар Віталій Владковський пояснює тонкощі своєї роботи та зізнається, найважче навчити ремеслу дорослих через їхню впертість. Однак з бійцями трохи легше. Війна забрала в них такий суспільний непотріб деякий. Вони зосереджені на важливому. Взагалі на важливому зараз в державі, і коли їм дається якесь завдання, вони зосереджуються на тому, що вони зараз цю хвилину роблять. І вони зосереджуються настільки, що відкидається тема війни, як така. Тому що в них постійно тема війни в голові, і всі розмови тільки про це. І відійти їм досить важко, і всякими силами треба їх звідти з поля бою забирати, тому що війна закінчиться, а їм далі жити. На майстер-клас запросили також вихованців містечка Милосердя Святого Миколая. Військові одразу ж налагоджують з ними невимушене спілкування. Я вам розкажу одну історію. Я як прийшов, то я до себе там пішов в садик. І от у мене діти, якби, грубо говоря, вона ремонтує. Я став в садику і допомагати там ремонтувати. Ну, знаходився в колі дітей, і я, грубо говоря, агресія ушла. І тут мені подобається. Команда волонтерів працюватиме у фортечному бастіоні ще два дні. Кожен охочий може придбати там керамічні вироби. Виручені кошти будуть спрямовані на подальшу реабілітацію для військових. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. Система шкільної та професійно-технічної освіти
Загалом забезпечила конституційне право на освіту більшості дітей, які разом з батьками покинули зону бойових дій в Донбасі. Про це свідчать результати громадського моніторингу. Однак досі невідомо, скільки школярів-переселенців не відвідують навчальні заклади, а школи виявилися не готовими вирішувати психологічні проблеми дітей та їх батьків. Ми мали визначити загальний стан, з'ясувати умови навчання ВПО і нарешті з'ясувати, чи існують проблеми, про які дуже багато розповідають, чи існують конфліктні ситуації, чи існує дискримінація і таке інше. Дослідження проводилося у Харківській і Дніпропетровській областях, де проживає найбільша кількість вимушено переміщених осіб, а також на підконтрольних Україні територіях Донеччини і Луганщини. За даними Міністерства освіти, на кінець травня цього року до загальноосвітніх навчальних закладів України було зараховано більше 60 тисяч дітей-переселенців. Їхні батьки під час опитування переважно зазначали, знайти нову школу для дитини після переселення було легко. Місцеві учні, їх вчителі та батьки ставляться до переселенців зі Сходу дружньо. Освітні послуги надаються якісно, особливих труднощів у навчанні на новому місці немає, хіба що в окремих випадках. Але разом з тим існують певні проблеми. Це і проблеми з навчальними програмами, які можуть бути складнішими, це і проблеми із мовою. Але, як ви бачите, за результатами анкетування, таких проблем вони не так часто зустрічаються. Що справді турбує переселенців, так це матеріальні проблеми. Батьки дітей скаржаться на брак обладнання і підручників у школах, неможливість займатися спортом, неналежне харчування. Навчальні заклади не отримують достатнього фінансування від держави, тому вирішення цього питання все ще лягає на плечі батьків. Все, з чим стикалися батьки дітей-переселенців в своїх школах на минулому місці навчання, з тим же вони стикнулися і після переселення. Це необхідність збору грошей на ремонт, на підручники, на парти, на канцелярське приладдя і так далі. Окрему увагу дослідники звернули на психологічні проблеми дітей-переселенців, які дорослі здебільшого ігнорують або не усвідомлюють. Шкільні психологи нарікають на низький рівень довіри до працівників їх фаху. Пояснюю це обмеженістю практики звернення за психологічною допомогою серед українців. І разом з тим нагадують, вітчизняні фахівці не мають методик і навичок роботи з учнями, які бачили війну. Ірина Шаталова, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», «Красний Луч», Київ. Вже більше року у Тернополі діє соціальний проект «Дике поле», у рамках якого організатори навчають молодь, як правильно себе поводити із зброєю. Одним із закладів, куди завітали інструктори, стала Тернопільська школа допризової підготовки. Під час відкритого уроку курсанти мали змогу побачити вибухонебезпечні пристрої та ознайомитись із їхньою роботою. Разом із студентами-хлопцями тут навчається і дівчина Юлія Піщев. Каже, така інформація її не лякає і навчатися неважко. Потрібно звертатися у відповідні служби, якщо знаходиш підозрілі предмети. Ніколи не забирати їх і не підходити до них близько. Ну от ви дівчинка, вам не важко навчатися між хлопцями? Чому саме зробили такий вибір? Ні, не важко. Моя родина також зв'язана з військовою службою, тому мені привичний режим. Я би казав іншим всім тримуватися подальше, оскільки це досить небезпечна робота. Тож бувають досить малі вибухові пристрої і бувають сигнальні ракети. Лекції з культури поводження із зброєю для курсантів читають з 1 вересня інструктори патріотичного вишколу «Захисти свій дім». На уроки запрошують експертів, воїнів, грають на етнічних барабанах і розповідають про зброю. Таким чином вони хочуть підготувати молоде покоління до захисту вітчизни та вберегти від наслідків після війни. Підготовка вояків, підготовка захисника вітчизни – це процес комплексний. Тут є і фізична складова, і тактична, і робота зі зброєю, і психологічна дуже велика складова. Ми зараз не можемо говорити, що цей урок вирішить всі проблеми. Але ця людина, яка буде читати це заняття, цей урок проводити, це один з найкращих вибухотехніків України. Що зазвичай потрапляє на нашу територію? Це гранати. Ручні гранати. Граната призначена за своїм цільовим призначенням для знищення живої сили противника в бою. Граната сама по собі маленька і дуже, скажімо так, зручно приховати, носити, зберігати і так далі. Тому що вона отака
Це як лимонка, лимон, ця чуть менше. Знову ж кажу, вона призначена для того, щоб нею знищити живу силу противника. Організатори проекту стверджують, що таке навчання є актуальним і ніяк не може нашкодити дітям, адже програму розробляли рівняючись до світових зразків і консультуючись з психологами. Запевняють, що наступного року будуть продовжувати свою діяльність. Директор школи допризивної підготовки каже, що такі заняття для дітей є дуже цікавими та пізнавальними. Сьогоднішній урок пройшов повчально. Кожен курсант підкреслив для себе якісь важливі моменти. В першу чергу те, що якщо він буде йти по вулиці, побачить якийсь вибуховий предмет, який він вже орієнтується, що це є якась міна, мабуть, хай та вона буде іграшка, але він вже не буде сторонні предмети брати в руки і сповістить про це служби, які займаються ліквідацією цих вибухових небезпечних предметів. Вже незабаром у Рівному не можна буде прогулятись проспектом Олеко Дундича чи завітати на вулицю Черняка. А все тому, що ці дві та ще три вулиці назвуть по-новому. Так вирішили на засіданні комісії Рівноради з питань міського господарства. Перейменувати 5 вулиць попросили громадські організації Рівного. Всеукраїнське товариство просвіти імені Тараса Шевченка клопотали про зміну двох назв об'єктів. Це вулиця Черняка на вулиці Сергія Бачинського і вулицю Бахарєва змінити на вулицю Миколи Негребецького. Обласна організація спілки офіцерів України також по зміні двох вулиць для увіковічення пам'яті наших земляків Борисенка Олександра Олеговича та Волошина Ігоря Анатолійовича, які загинули під час виконання обов'язків військової служби в зоні АТО, захищаючи Україну. По музичку, це громадська організація «Жіноча сотня» клопотала. Зміна назв вулиць – обов'язкова умова процесу декомунізації в Україні. За словами головного архітектора Рівного Сергія Семенця, зміна адреси в паспорті – справа особиста. А от виготовлення табличок ляже на плечі мешканців будинків. Є зобов'язання власника будівлі, відповідно, виготовити табличку, виготовити номерний знак, назву вулиці і розмістити це на своїй будівлі. Обов'язок буде покладений при зміні адреси на власника житлового будинку. І що стосується багатоквартирних житлових будинків, то тут вже, якщо це ОСББ, то відповідно ОСББ буде приймати в цьому безпосередню участь. Якщо це комунальна власність, то на це вже будуть відповідні ЖЕК робити. Крім назв вулиць, у Рівному ініціюють і перенесення пам'ятників радянським героям. Ми клопотали перед міським головою про вилучення із парка Шевченка погруддя Олеко Дундича, і також там є могила, і перенесення його на кладовище нове. Також є ще в нас пам'ятник танк, стоїть і в сквері Богомолова, це радянський танк. Ми пропонуємо цей танк прибрати і поставити там козацький хрест на місці цього танка і назвати цей сквер імені українських добровольців. Рівняни про нові назви своїх вулиць не чули, втім заміну радянських назв підтримують. Я за те, щоб перейменувати. Так, я за то. Я не хочу комуністичного минулого більше. Ну, якщо є в цьому потреба, хай би перейменували. Долю пам'ятників поки що вирішує спеціальна комісія. А от за нові назви 5 рівненських вулиць депутати проголосували пакетом і одноголосно. Втім, остаточне рішення приймуть на засіданні сесії Рівнеради 15 грудня. Наталка Гусарук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного. У Дніпропетровську запалало світло миру з Віфлієму. Ініціаторами унікальної багатоконфесійної акції виступили скаути України. Саме вони і привезли священний вогонь на нашу землю. Кажуть, в багатьох розвинених країнах вона вже давно стала традиційною. Світ во мені, світ в тобі. Від чоловіка до чоловіка даний вогонь міра передається далі. Надіємося, що кожен учасник цієї акції передасть цей світ міра і... Більше того, це дуже актуально на сьогоднішній день для нашої країни. Ми всі живемо в надіжді, в чудо, яке може прийти в ближайшее время. Надіємося на це. Запалити власну лампадку, аби потім поділитися світлом миру із близькими та друзями, прийшло багато люду. І малеча, і дорослі. Тут всі уповають на мир, спокій і добро, що принесе із собою Віфлеємський вогонь. Вправду несе добро, світ. Мені кажеться, іноді навіть удачу.
Это очень даже радует. Огонь – это символ света, да? Символ какого-то нового начала. И то, что это впервые происходит в Днепропетровске, для нас действительно честь, и честь для нас принимать в этом участие. Несите свой огонь в свои семьи, в свои дома. І пусть дійсно у нас почнеться нове начало з цим небольшим огоньком. Вже найближчим часом світло миру з Віфлеєму запалає у волонтерських центрах, шпиталях, лікарнях та церквах Дніпропетровська. Організатори акції вірять у силу священного вогню і прагнуть поділитися ним зі світом. Адже віра у добро та мир здатні зробити кожного з нас кращими. З любов'ю до України. Анастасія Коваленко, Юрій Солодовник, «Об'єктив», 27 канал. Андріївські вечорниці. Під такою назвою 11 грудня у Слов'янській школі номер 5 відбулось чергове свято. Справжнісінькі українські танці, пісні та калита наповнили фольклорну програму, організовану шкільним етнографічним пошуковим гуртком. Він працює на базі Донецького обласного палацу дитячої та юнацької творчості. Пісні, обряди, звичаї, говірки, танці. І все це було вплетено в програму нашого свята сьогоднішнього. Андріївські вечорниці – своєрідна кульмінація пошуково-дослідницької роботи учнів 5-ї школи. Окрім власноруч створених декорацій, це кропітка робота у вивченні свят та обрядів мешканців Східної України. Матеріал був зібраний при зустрічі зі старожилами сел Краснолиманщини та Слов'янщини. Гуртківці відібрали найцінніший етнографічний матеріал і вклали в основу цього свята. В сентябрі нам сказали, об'явили, що ми будемо участвувати в цьому концерті. Ми все время були здесь почти і репетировали. Що ти сьогодні будеш робити? Розказувати слова, виступати. Я буду грати бабушку. Сорочки, вишиванки, український фольклор та характерний антураж – все це вилилось в цікаву театральну постанову. Крім етнографічного матеріалу, були представлені авторські роботи. Глядачі почули інсценівки з опери Миколи Лисенка «Пан Коцький» та пісні Кочур та «Ген при дорозі». Добрий вечір, пане Калитовський. Добрий вечір, пані Кочуржинська. Приїхала до вас калиту писати. Я буду по зубах писати. А я пушу. А я розмішу. Кохані ходи, обирай. Це друга подібна концертна програма, що представлена на розсуд глядачів. Гурток працює перший рік і планів на майбутнє достатньо. Цей захід завершено, проте матеріал до наступної програми вже накопичується. Це кропітлива, тонка робота, і кожен з наших учасників дуже старався, аби це все вийшло. Українське кіно відроджується. В основі стрічки Олекса Довбуш «Легенда Карпат» покладені розповіді про буковинського лідера опришківського руху – людину, яка відігравала неабияку роль в історії нашого краю. Вже на вході в кінотеатр глядачів зустрічали опришки – учасники визвольного руху Буковини, Галичини та Закарпаття 17 та 18 століття. Опришки – це движення, скажімо так, свободних людей. Свободних людей, яких не устраивала нинішня та власть, ті закони. І вони бачили це все беззаконня, і вони пытались, вони делали, вони боролись. За свою свободу, за людей, за правду, за такі речі. Спочатку стрічку Олекса Довбуш «Легенда Карпат» планували зробити як серіал, і дивитися його повинні були вдома перед телевізором. Але після того, як Міністерство освіти та культури зацікавилося цим проєктом, вирішили зробити повний метр. Тож зараз у кінотеатрі. Мистецтвознавців, акторів та усіх, хто цікавиться розвитком сучасного кінематографа, запросили на перегляд тизеру та окремих відзнятих сцен. Ми покажемо невеличкий і коротенький епізод, який був відзнятий буквально місяць тому назад. Сьомки продовжуються, ми чекаємо першого снігу, щоб відзняти зимові сцени. Потім у нас весна, і ми будемо потрошки наближатися до фіналу. Це ви кого привели? До нас просились. Тих двох я знаю. У нас є давні звичаї для гостей.
Чотири камені кличе. Так скоріше побачимо, з якого ви тіста. Ти перш. Каменів буде чотири. Один з цих опришків і оці каміння зустрічає в одному ключі, інший зустрічає ці каміння в іншому ключі, і третій в третьому ключі. Тобто ми провели паралель під тим, яка є, да, символіка от, цього сюжету і України в цілому, тому що Україна зараз опинилася в такій, знаєте, ситуації не зовсім паритетній. Тому от, ця символічність і була нам виділена в такому ресурсі. А тепер ти... А потім ти. Момент с тем человеком, который уворачивался от камней, это были настоящие камни. Мы попробовали несколько раз кидать не настоящими, но вышло все действительно не по-настоящему. И он сказал, давайте я буду кидать, нет, давайте, ребят, вы настоящими будете меня швырять, но вы не будете знать, как я двигаюсь. И тогда все вышло замечательно. Все было по-настоящему, именно в этом эпизоде. Костюми, в яких грають актори, якщо не збереглися з тих часів, то мають старовинне забарвлення точно. До нас просились. Думаю, що цій шкурі більше років, ніж мені. Тому дуже прочна, дуже практична, і, кстати, дуже тепло в ній. Тому навіть не хочеться знімати. На широкий екран стрічка вийде наприкінці 2016 року. Так задумали організатори проєкту. Людям потрібен герой, який поведе їх, на якого потрібно буде... походить, не знаю, вот, да, там. Вот я бы хотел бы быть, и дети, наверное, в будущем скажут, что я бы хотел быть не как Супермен, не как там Бэтмен. Я хочу быть как Олекса Довбуш, да. Святий Миколай зі своїми помічниками вже напередодні свого свята завітав до півсотні чернігівських дітей з казкою, майстер-класами і подарунками. Святий, каже, прийшов раніше, щоб встигнути привітати кожну дитину. На Святого Миколая очікують і в Чернігові, і по всій Україні. Тож Святий Миколай поспішає роздати свої подарунки діточкам вже сьогодні, адже жодна дитинка не повинна залишитись без мого подарунка. І сьогодні, і завтра, і навіть післязавтра на моє свято чекайте на мене, мої гарні діточки.
Помічники Святого Миколая вже почали роздавати подарунки. Чи не першими цьогоріч їх отримали діти з особливими потребами і малозабезпечені. Організатор свята – спілка жінок Чернігова. За допомогою благодійників ця громадська організація проводить подібні святкування для дітей вже 15 років поспіль. Святий Миколай сам колись допомагав бідним, і сьогодні він теж допомагає, щоб ця мрія діток збувалася, бо дітки мріють, що під подушечкою вони завжди знайдуть якісь пакуночок, подаруночок. Збираються дітки з таких малозабезпечених сімей, які батьки, яких не можуть, можливо, надати таку атмосферу свята дітям, навіть елементарні подарунки. Тому я думаю, що це важливо поділитися. Кожному з учасників свята дістався пакунок в подарунок. Різку поки не отримала жодна дитина. Большие и маленькие, на оленях, на санках, на качелях, на лодках. Более того, эти веселые игрушки умеют еще петь и танцевать. От количества и разнообразия новогодних игрушек разбегаются глаза. Хозяйка всего этого зимнего царства – одесситка Татьяна Донская. Свою коллекцию она с членами своей семьи собирает уже около 20 лет. Это Деды Морозы, нашей Аллочки. Это когда она родилась у нас, ей всегда не хватало маленького Нового года. Ей хотелось, чтобы Новый год был целый год. И мы потихоньку стали собирать по одному, по два, а когда и по три Деда Мороза. И они потихонечку выросли вот в такую коллекцию, которую мы теперь дарим, привозим детям в центр, чтобы они могли увидеть и порадоваться вместе с нами. А началось все с покупки совсем маленькой игрушки, рассказала одесситка. О коллекции сказочных героев, говорит Татьяна Донская, сама мечтала с детства. Моя коллекция началась вот с этого маленького, веселенького человечка. Видите? Я когда была совсем маленькой, мне так хотелось, чтобы Деды Морозы обязательно что-то делали. Они стояли под елкой и ничего не делали. И вот они, видите, вот так получилось. А потом за ним уже пришел вот этот, он всем известный. Долгое время этой сказочной коллекции могли любоваться лишь родственники и друзья Татьяны Донской. Ежегодно она организовывала своеобразную домашнюю выставку и приглашала гостей. Каждый год это на Новый год все это выставляется, очень долго стоит дома, все это в квартире, это все можно включить, потрогать. Приглашались детки. То есть рос ребенок, росла Аллочка, это дочка Танина, и росла коллекция. Ну и вот так росла, и вот мы решили наконец-то, чтобы увидели все детки эту коллекцию. Помимо Дедов Морозов, на выставке представлены и другие новогодние игрушки. Снеговики, елочки и даже бабушки Морозы. Есть и совсем удивительные персонажи, явно заблудившиеся в наших широтах. Чернокожие Деды Морозы. Экспозиция не оставила равнодушными не только детей, но и взрослых. Глаза разбегаются. Столько волшебных игрушек, столько хорошего настроения, что позитив просто выходит за рамки. Даже дети, хотя у меня младший очень стеснительный, никогда меня не отпускает, а тут просто словить его не могу, так бегать. Коллекция Дедов Морозов будет расти, уверила нас ее обладательница Татьяна Донская. Коллекционер мечтает посетить места обитания этих новогодних персонажей – Великий Устюг и Лапландию, и там приобрести новые игрушки. Татьяна Тарасова. Имя этой девушки стало известно широкому кругу телезрителей не так давно. После участия Татьяны в двух всеукраинских проектах «Танцуют все» и «Украина май талант». Уроженка Луганска, прожившая всю свою сознательную жизнь в Донецке, поразила жюри не только профессиональным исполнением восточных танцев, но и не совсем стандартной внешностью. Ох! У нас сегодня вечером джайв, ты знаешь? Отлично. Ну, я бы сразу брал. А, то есть джайв не стоит? Ну, правда. Ну, задумайтесь, такого еще не было. Ни в одном сезоне Дима, танцуют все. Дима, ну, я сейчас не змей-искуситель. Ну. Путь к телевизионному успеху у девушки лежал через годы упорных тренировок и постоянное участие в различных конкурсах. И это при том, что Татьяна, работавшая после получения юридического образования в суде, танцами занялась достаточно поздно, в 22 года.
Восток проявляет женственность. То есть и для меня очень было важно именно быть более женственной, более грациозной, так скажем, более пластичной. И второе, Восток не имеет ограничений. То есть им могут заниматься все, от мала до велика, любой комплекции, любого возраста. И это, конечно, привлекает. Позднее хобби переросло в смысл жизни. Татьяна становилась неоднократным призером и победителем конкурсов в Донецке, Днепропетровске, Киеве, Москве, Крыму. Во всех начинаниях девушку всегда поддерживали ее родные и в первую очередь супруг Евгений. Но случилось так, что в размеренную и счастливую жизнь двух молодых людей ворвалась война, которая сломала все планы на будущее. Приплыв людей был, как бы, других людей был, скажем так, не наших, украинской национальности. Вот. Поэтому было больше, скажем так, нелегалов там с автоматами. Это было дико, это было странно, по крайней мере, для нас. Да. Особенно у нас там есть... район, мы каждый раз ездили, ехали на работу и проезжали, ну, определенный там круг, то есть такой, как, ну, дорожный круг, перекресток такой большой. И раньше на нем всегда гаишники стояли. Они следили, потому что там было большое движение туда-сюда, часто аварии могли быть, нарушения. И в какой-то момент просто вместо гаишников там поставили танк, обложили все этими какими-то мешками, плитами и стали боевики. И то есть в какой-то момент ты едешь, а там танк. Ты такой... И ты, ну и первое, это, конечно, просто такой вот какой-то ужас такой, ну, внутренний, того, что что-то уже явно не так, и надо уезжать. Татьяна и Евгений решили уезжать из Донецка. Сразу был Бердянск, потом Мелитополь. Родители остались на оккупированной территории, ее в Луганске, его в Горловке. За последние полтора года молодые люди несколько раз посещали своих родных, и мнение о той жизни у них сложилось однозначное. Люди, ну, стараются выживать как могут. В Луганске, в принципе, когда моя мама возвернулась, было вообще все очень тяжело. Не было воды, то есть там ездили, там колонки набирали, таскали. Не было света, то есть она меня фотографировала, присылала, то есть там, ну, темный город вообще, пустой, никого не было. То есть ночи, город, какой-то город-зомби. Плюс многих вещей, которые для них были нормой, они перестали присутствовать. То есть у меня мама один раз приехала ко мне в гости на нашу свадьбу. Вот она как раз, мы пригласили на нашу свадьбу. И она, помню, ходила по супермаркету и чуть не плакала, потому что многих продуктов там просто нет. Даже не продуктов, просто каких-то вещей, которые были нормой, и они исчезли. О своих мытарствах в Бердянске семейная пара из Донецка говорит неохотно. За год проживания в этом приморском городе им так и не удалось устроиться на постоянное место работы. Женя пытался там находить какие-то подработки, но это все очень тяжело, потому что, конечно, ну, всем это известно, что не хотели особо как бы брать на работу донецких, да и жилье сдавали с большим трудом или накручивали за деньги. За большие деньги, скажем. Деньги, да. Конечно, я не могу винить тех людей, потому что в свое время туда много наехало донецких в какой-то момент, а потом многие повозвращались, и тоже, я думаю, конечно... И могли кинуть, ну, всякое могло произойти. Ну, вот нам не повезло, так скажем. То есть у нас произошла такая ситуация, что мы не могли найти работу. Более того, именно в Бердянске была украдена внушительная коллекция наград, которую завоевала Татьяна за свою творческую карьеру. Однако девушка не опустила рук, продолжала поддерживать себя в форме, участвовать в конкурсах и, как следствие, получила приглашение в телевизионный проект «Танцуют все». После участия в шоу жизнь у молодых людей начала постепенно налаживаться. Татьяну пригласили в Мелитополь попробовать себя в новом амплуа в качестве учителя восточных танцев. Помогли в нашем городе и со съемной квартирой, что также сыграло свою роль в принятии положительного решения. Сейчас девушка обучает несколько групп разных возрастных категорий, поэтому свободного времени практически не остается. Роль наставницы оказалась ей по душе, хотя в этой работе есть свои нюансы. Каждый ребенок – это личность, у него собственный характер, и каждому нужен свой подход. И когда сначала ты начинаешь знакомиться с детьми, ты не можешь сразу стопроцентно сказать, вот, кто, кому какой подход нужен, кому надо чуть более мягче, кому нужно чуть более строже. Это все вот в процессе работы, как практика, набирается, и ты понимаешь, что вот с этим ребенком нужно так, с этим так, с этим так. И, наверное, это самое сложное. То есть вовремя понять, как лучше подойти к ребенку, как лучше установить с ним связь.
Молодые люди не знают, готовы ли они теперь вернуться в Донецк. Говорят, что такой вариант будут рассматривать только при одном условии – если на Донбасс вернется Украина. Пока же они живут в Мелитополе в небольшой однокомнатной квартире с кошкой, собакой и щенком, которого несколько дней назад Евгений подобрал на улице и принес в дом. Теперь молодые переселенцы ищут хозяев для этого временного поселенца.